вас в прямому ефірі ток-шоу «Акценти». Працюємо в прямому ефірі, нагадую, 30 хвилин, 60-22-01, телефон нашої студії 0532. Телефон, код міста Полтави, сьогодні будемо говорити про освіту. Вона стосується не лише вчителів і учнів, я думаю, що і тих, хто навчається, і їх батьків. В Україні більше 17 тисяч шкіл, у них працює і здобуває освіту багато мільйонів наших дітей і вчителів. Сьогодні будемо говорити про те, що їх ось-ось може торкнутися реорганізація, чергова реорганізація. Це буде залежати від вищої освіти, розробляються в Україні нові стандарти. І у нас у студії одна людина, одна із тих, хто розробляє ці стандарти, людина, яка потім отримає результат від цих стандартів, ну і людина, яка буде, так би мовити, казати, правильно робиться все чи ні. Знімтеся з нашими гостями. Голтиниця Олена Олексійна, директор Полтавської гімназії номер 17, Ольга Миколаївна Ніколенко, професор Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, і Олена Будіна, завідувачка кафедри методики змісту освіти Полтавського обласного інституту післядипломної освіти. Пані, вітаю вас у студії. Добре, ну, якщо вже відкрили секрет про те, що в Україні розробляються десь тихенько, я так розумію, Льома Калана, поки що тихенько. Ні, насправді не тихенько. Насправді не тихенько. І я думаю, що в Україні зараз нічого не можна зробити тихенько, тому що є громадська думка, є у нас інтернет, і врешті-решт це все стає відомо. Отже, розробляються нові стандарти педагогічної освіти в галузі середньої освіти. Зараз у нас нова спеціальність введена в вищих педагогічних закладах. Це спеціальність 014 середня освіта. А далі до спеціалізації. Mm-hmm. Математика, хімія, географія, українська мова, література, англійська мова і зарубіжна література, німецька мова і зарубіжна література тощо. Отже, яким має бути цей стандарт і, відповідно, якого вчителя готує цей стандарт? Спочатку хочу сказати, що ці стандарти розробляються вже кілька місяців. І багато груп працюють. Це кілька десятків людей по всій Україні. Це представники різних навчальних закладів і людей, які мають відповідний фах, які працювали в школах, які знають і школу, і вищу педагогічну освіту. І вони долучені. І ми вже працюємо вже понад 8 місяців. І поки що кінця краю цієї роботи не видно, але робота триває, ми вивчаємо іноземний досвід, поєднуємо з вітчизняним досвідом. І коли стандарти будуть завершені, вони будуть проходити експертизу. У вас є термін, до якого треба вкластися? Обов'язково. Угу. До 25 жовтня зараз ці стандарти будуть направлені до Міністерства освіти і науки. Уже вони практично завершені і ставляться останні крапки і коми. Потім проходять експертизу Національної академії педагогічних наук, різні галузеві академії, ну і так далі. І обов'язково потім буде громадське обговорення. Обов'язково. Вони будуть виставлені всі на порталі Міністерства освіти і науки. І всі замовники, школи, інститути післядипломної освіти, батьки, вчителі можуть вносити пропозиції до цих нових педагогічних стандартів. Ромакана, у нас модно все запозичувати за кордоном. А як показує практика, наприклад, ваше видання книжки, виявляється, що у нас стандарти вищі, наприклад, ніж в Японії там, чи Данії. У нас, знову ж таки, якщо ми щось беремо нове або беремося реорганізувати, ми виключно витираємо весь минулий досвід. Із цих стандартів, із яких є, от, наприклад, ваша група, яка працює, ви щось візьмете, запозичите, залишите те, що вже є хорошого напрацювання? Я хочу сказати, що ми розробляємо зараз стандарти для рівня бакалавр. Угу. І рівень бакалавр буде готувати вчителя, який буде працювати в основній школі, в базовій школі. Це 5-9 класи. А потім тінейджерські такі, скажімо, так. А потім буде рівень магістр і випускники, які завершать магістратуру, то вони будуть працювати вже в профільній, вже в старшій школі. Це 10-11 або 10-12 класи. І ми запозичуємо з одного боку закордонний досвід, передовий закордонний досвід, а з іншого боку поєднуємо з вітчизняними традиціями. Що корисного ми взяли за кордону? От у нас раніше наша освіта була побудована на тому, що ми повинні були якомога більше завантажити файли, розумові файли в нашого студента, щоб він знав формули, визначення, зміст предмета. А за кордоном більше компетентності, більше те, що він уміє організувати, як він уміє донести цю інформацію, як він уміє організувати комунікацію і так далі. Тобто в основі цих стандартів покладено передовсім компетентнісний підхід. І тому там в стандартах розписані цілі блоки.
один блок – це знання, потім уміння і навики, але є блок комунікація, автономія, відповідальність, компетентності, компетентності загальні, компетентності фахові і так далі. Оце все обов'язково має бути тут наявне в цих стандартах. А з іншого боку, вітчизняні традиції. Ми знаємо, що в нашій освіті обов'язково це особистісно орієнтований підхід, виховна складова нашої освіти, це такий безпосередній контакт учителя і учня, створення комфортної емоційної атмосфери, використання наших національних традицій, наш національний досвід. Все це також закладено в ці стандарти. Ось у чому полягає їх відмінність від того, що а було раніше. А від чого ми відмовимося категорично? Про що треба забути в освіті України? Треба забути про те, що не можна вивчити зміст раз і назавжди. Угу. Раніше, ну так, і радянська система була побудована, і пострадянський період. Вивчили, певний час, все. Вивчили, і вважалося, що от вивчив, і все, він готовий. А насправді світ так стрімко рухається, він так швидко оновлюється, що кожні рік, два, три інформація міняється, технології міняються. І учитель, сучасний вчитель, він повинен постійно змінюватися, він повинен рухатися вперед. І от я дуже вдячна, що прийшли співрозмовники, які можуть сказати, якого учителя потребує школа. От кого б вони хотіли бачити, і щоб висловили цю думку і на передачі, і потім написали і це вже, до нашої... Це вже буде громадське обговорення, так, будемо вважати. Я ще хочу зауважити, що ми розробляємо стандарти українська мова і література, іноземна мова і зарубіжна література, і мови і літератури національних меншин України. Це також теж дуже важливий стандарт. Я перепрошую, якщо національні меншини... Російська мова. Чи не буде так, що зараз у нас війна, я перепрошую, через рік-два все закінчиться? Це все має бути в контексті розвитку літературного процесу України, і мовного процесу України. І окрім російської мови у нас є ще кримсько-татарська мова, польська мова як мова національної меншини, угорська мова як мова національної меншини України, гагаузька мова, ну, болгарська мова і тощо. Тобто це теж потрібно. Але пані я хочу, щоб сказали, що який вчитель потрібен у школі. Пані Олено, поки не розставлені всі коми і крапки недописані, вам як здається, чи на часі таке реформування? Може, наш потяг іде нормально і не треба його чіпати? Ні, насправді таке реформування дійсно на часі. І я працюю в Інституті післядипломної педагогічної освіти. Ми працюємо напряму з учителями. Ви знаєте, наші вчителі виявилися в таких надзвичайно складній ситуації, в надзвичайно складних умовах. Сучасний вчитель основної старшої школи працює сьогодні за двома державними стандартами 2004 року, це 9, 10, 11 клас, і новий державний стандарт 11-го року. Да, це вже той стандарт, в якому задекларований компетентний підхід, про який зараз говорила Ольга Миколаївна, так, в якому задекларований діяльність підхід, так, в якому задекларований особистісно зорієнтований підхід. Ну і наразі ми маємо на сьогодні ще одну реформу. Ми маємо концепцію нової української школи. Це вже от перспектива на майбутнє, яка вступає цією концепцією. Передбачено, що з 2018 року наші школи переходять ще на один стандарт. По суті, вчитель працює за стандартом 4-го року, за стандартом 11-го року і плюс орієнтується на 2018 на майбутнє. Стандарт молодшої школи. Але це буде стандарт молодшої. Але справа в тому, що ми маємо учня, а школяр чекати не може, шановні колеги. Да? І на сьогодні от ми маємо які умови? Ну, те, що нормативна база різна, але вчитель навчає учнів і не знає, для якого життя він їх готовує. Да? Тому що ми не знаємо, які професії актуальні, популярні будуть через 10, 15, 20 років. Ми на сьогодні орієнтуємось на певні уміння, да? От ми так прогнозуємо, ми моделюємо, що це повинно бути, що ми повинні критично мислити, ми повинні вміти працювати в команді. І от що стосується вчителя, з яким вчителем ми працюємо, справа в тому, що на сьогодні ми маємо дуже багато різних вчителів різної категорії з різним стажем. Да? Є вчителі, стаж роботи яких 10-15 років, і власне ці вчителі готові до змін. Є вчителі, стаж роботи яких 20-25 років, і тут уже певні ми можемо звичайно говорити про якісь стереотипність, про консервативність. Да?
Плюс для вчителя на сьогодні ну така складна ситуація, це брак часу. Об'єктивна причина, ну різні тут можуть причини, але він на сьогодні є цей брак часу, і який заважає вчителям ну, займатися самоосвітою. Що ще слід сказати? Хочу сказати, що наші вчителі мають гарну теоретичну підготовку. Наші вчителі мають, ну нам так видається. Точніше, це з радянського часу. Теорія хороша, а практика шкутильгає. Так, ми знаємо дуже багато методик, але насправді виявляється, що ці методики, ми їх впроваджувати у практичну діяльність ми не вміємо. І от на сьогодні ми багато говоримо про компетентності, але не зовсім розуміємо, вчителі не зовсім розуміють, що таке компетентність. Знаєте, як є німецький... Компетентність. Є, бачите, вам вже летить камінюка або порада. Ні, я знаю. Я хотіла. Значить, ще це означає, що саме на це треба зробити, може, подвійний, так би мовити, натиск. Так і зроблено. В цих нових стандартах педагогічної освіти наголос зроблено саме на компетентності, на те, що потрібно вміти передавати ті знання, які дає педагогічний заклад. Навчитися з допомогою комунікативних технологій, з допомогою інтерактивних технологій, інформаційних технологій і так далі. Слава Богу, зараз можна все, є всі можливості. Пані Олено, мене інше. Знаєте, от коли ми, так би мовити, скажу погане слово, наїжджаємо на вчителя, ми апелюємо до його обов'язків. Але у вчителя мають бути і права. От зараз розробляться ці стандарти, а чи буде під них відповідна база? А то стандарти є, а чим працювати немає. І вчитель буде мати право сказати державі, шановна владо, я розумію, що ось дайте мені під це відповідну і там книжки, базу, інтерактивність. Ми зараз дійдемо до сільських шкіл, про яку інтерактивність взагалі може йти мова. Обов'язки і права вчителя. Чи не забудуться вони от в розробці цих стандартів? Ну, хотілося б, мабуть, щоб вони не забулися. Але це вже питання ну, до нашої влади, до міністерства, щоб це все-таки якимось чином було обов'язково передбачено на рівні держави. Це повинно бути. І от ми сьогодні говоримо про вчителя, який повинен прийти у школу, да, компетентного вчителя. Я, як керівник навчального закладу, хочу сказати, що нам взагалі хочеться бачити вчителів, які прийшли працювати в школу і мали це бажання. Ви хочете сказати, що нестача, ви відчуваєте брак? Так, да, ми відчуваємо брак гарно підготовленого. Скільки вам сьогодні кількісно не вистачає? От, наприклад, на гімназію номер 17, скільки вам не вистачає вчителів? Я зараз шукаю вчителя іноземної мови, мені потрібен вчитель іноземної мови з гарною підготовкою і з гарною базою саме по предмету, який би був на рівні із учнями. Яку от зараз людина нас дивиться, ми зараз рекламуємо, я просто вам допомагаю. Скільки запропонуєте людині? Заробітна плата я не можу запропонувати, тому що заробітна плата ну, у нас регламентована, зараз, знаєте, регламентована зараз державою. Я не орієнтуюся в і вчитель, який закінчує вищий навчальний заклад і приходить працювати, він отримує, маючи навіть 18 годин, це ставка вчителя 18 годин, тому він має посадовий оклад і він має заробітну плату, яку він отримує на руки. Ну, на рівні одне руки він отримує на рівні 1300 гривень. Це молодий спеціаліст, який 4-5 років пропрацював, пронавчався у вищому навчальному закладі. Від якого зараз вони будуть підвищені, але будуть підвищені починаючи вже там з певних періодів грудня і так далі. Да, але це проблема. Далі хотілося б бачити те, що вчитель дійсно повинен бути, от молодий вчитель, який приходить, він хоче, щоб працювати десь із сучасними технологіями, з сучасниками, да? Сучасними техніками. Але ж це мають діти. Що так має бути, їх же справа так в тому, що діти нас навчають надзвичайно багато яким крокам, і вони цим всім володіють. І тому ми не маємо права просто відставати від наших учнів. І ми повинні бути на одному щаблі підготовленості із ними. Та, розумієте?
І це повинно теж гарантуватися державою і гарантуватися владою, яка ну прагне. От ми зараз бачимо, що у нас в Полтаві прагне влада нас підвищити, нашу мотивацію вчителів, саме підвищити ну рівень взагалі вчителя і думку про вчителя у суспільстві. Але б хотілося, щоб це було на більш такому високому рівні. І, звичайно ж, є великою проблемою, щоб вчителі, які прийдуть, які спробують, так, ми хочемо, щоб вони залишилися. Тому що в школах є кадри, у яких є чому повчитися. Є в кого це почерпнути той досвід, розумієте? Інакше не було б такого рівня міста Полтави, рівня Полтавської області на всеукраїнських і олімпіадах, і всеукраїнських конкурсах, і навіть по всеукраїнському рейтингу, по зовнішньому незалежному оцінюванню, Полтава входить в десятку кращих областей нашої держави. Тому є в кого вчитися, є кому вчити. Нам потрібно, щоб ми мали можливість, вчителі з досвідом мали можливість передати знання молоді. І щоб вони це, дійсно... Це, до речі, закладено в державному стандарті. Да, щоб це було передбачено. Одна з ключових компетентностей – це вміння накопичувати, систематизувати і передавати власний педагогічний досвід. І це записано буде в нових державних стандартах. І ми повинні цього навчати. До речі, ми в педуніверситеті створили науково-методичний центр якості вивчення англійської мови, зарубіжної літератури саме для вчителів, саме для накопичення і передавання цього досвіду. І я вважаю, що такі центри, вони повинні бути і в інституті післядипломної освіти, і десь на базі кількох шкіл і так далі. Ну, мені б не хотілося, щоб наша розмова звелася тільки до матеріалу. Матеріального чинника. Тому що, ви знаєте, матеріальне це безкінечна буде розмова. І ми тоді не зможемо говорити про наші фахові проблеми. Тому що становище вчителя завжди було проблемним. От скільки ми з вами працюємо, у вас великий досвід, у мене вже досвід педагогічної праці понад 30 років. І це завжди було проблемно. Але все одно, ті, хто хотіли працювати вчителем, вони йшли і вони працювали. І зараз ми теж повинні виховувати таке покоління, яке буде запалювати, яке буде нести в школу слово. Тому що врешті-решт, зараз місія учителя – це не просто передати досвід, не просто знання дати. Ми зараз рятуємо всі словом. Ви подивіться, яка хвиля жорстокості, насильства. Що ми повинні робити? Ми зараз повинні рятувати наших учнів і давати їм перспективу, надію, сердечність, і щоб вони просто жили і могли бути добрими, чуйними, милосердними. Я підтримую цю думку. Я дійсно хочу сказати, що майбутнє любої держави лежить в освіті. Тому що держава формує для себе майбутнє покоління, і якщо воно не буде отримувати належної освіти, а освіта у нас починається зараз навіть не з школи, а з дошкільного навчального закладу, і закладається на будь-яких етапах розвитку дитини, весь час дитина навчається. Точно так же, як і вчитель, після закінчення вищого навчального закладу його освіта ніяк не зупиняється. Вчитель не повинен так. в своєму розвитку теж повинен рухатися і йти вперед. І якщо держава не передбачає освіту на різних етапах життя людини, на різних етапах формування суспільства, то вона просто не думає про своє майбутнє. Я з вашого дозволу теж можна, я хочу додати до Ольги Миколаївни. Справа в тому, що Полтавський обласний інститут після дипломної освіти, ми працюємо в цьому напрямку, да? І оті методики компетентно-орієнтованого навчання, які на сьогодні декларує і наше шановане міністерство, вони в нас давно вже в навчальному процесі впроваджуються. Це і диференційоване навчання, це і проблемне навчання, це і методики технології критичного мислення, дослідницьке навчання, да? От говорили про проєктні технології, да? Ми його давно впроваджуємо. Сама організація навчання на курсах теж змінилася, оскільки більшу перевагу ми надаємо активним формам, методам навчання. Лекційний підхід лекції в нас поступово змінюється на семінари, на обмін досвідом, про який зараз говорили, на тренінгові форми навчання. Дуже багато тренінгів проводимо. І якщо мова, наприклад, стоїть про кафедру, яку зараз я представляю, а кафедра методики змісту освіти, ми, ну, справа в тому, що от нова школа, новий вчитель, зрозуміло, що вчитель знає теорію дуже гарно, але як донести до учня? От ми працюємо над тим, яким має бути урок.
Так, як правильно спроєктувати урок, щоб він відповідав дійсно тому діяльнісному, компетентнісному підходу, щоб він був дійсно продуктивним, і щоб 20% це було робота вчителя, а 80% 45-хвилинного уроку – це самостійна творча робота учня на уроці. Не обов'язково самостійна, вона може бути організована вчителем. Вона організована вчителем. На сьогодні ми говоримо, що який має бути вчитель. Ще це не просто транслятор знань, а це організація. Та от говорять, що це організатор, це модератор, це фасилітатор, ну, як хочеш називати. Да, це модератор, коуч. Це щось таке байдуже. Хотілося б, щоб вчитель, ну, все-таки це був вчитель, знаєте, вчитель, який несе духовність, людяність, небайдужість, тому що модератор – це просто так, поставив питання, зафіксував відповідь і все. От ми в стандартах, ми не закладаємо, що вчитель – це модератор. Ми закладаємо, що дуже прикро, тому що в стандартах є, ну, я про державні стандарти загальні середньої освіти, у нас тут є ключові компетентності, які вже виписані, да, є предметні компетентності. От як вимірювати ці предметні компетентності, кожен вчитель-предметник на своєму рівні знає. А ключова компетентність, та, яка формується через всі навчальні предмети, та тут, ну, на речі, ключові компетентності обов'язково, ну, це бездоганне володіння державною мовою, використання іноземної мови в навчальному процесі і для своєї фахової освітньої діяльності. Це використання інформаційних технологій, щоб можна було використати інтернет, взяти якусь інформацію, але це не тільки інтернет. Зараз ми з вами розуміємо, що велике розшарування суспільства. З одного боку, є в класі діти, у яких є планшети, сучасні нетбуки і інша техніка, а з іншого боку, є села, в яких немає навіть інтернету, в яких немає навіть книжок. Яких інколи немає світла. Яких інколи немає світла, одні миші, і миші гризуть книжки. Я знаю такі школи, я туди їжджу і теж намагаюся допомагати цим школам. І ми повинні виховати такого вчителя, який з одного боку може із допомогою техніки працювати, може зробити сучасні презентації, там, сучасні технології, але з іншого боку, він не повинен боятися йти без нетбука, без технології, а йти і працювати словом, як це повинен справжній вчитель. Так робили і наші вчителі, так робили великі вчителі Сухомлинський, Макаренко. Ну, можна я втрутюся своїх 5 копійок? Дайте, я ж господиня, наче студії, ви про мене забули. Ви модератор. Це сухе слово, мені воно не подобається. От Олена Ксіна закинула таку дуже цікаву ідею, зараз її послухала, каже, що дійсно є певна невідповідність вчителя на сьогоднішньому положенні і дитини. Чи не буде так, що всі ваші високі ідеї високого польоту на практику прийдуть, а вони, ну, не годяться? І ваша праця виявиться, так мовити, мартишкіним трудом. Ну, ви знаєте, насправді в стандартах ми закладаємо цей критерій, щоб учитель наблизився до дитини. І там є цілий блок компетентностей комунікативних. Має бути комунікація, комфортна комунікація з дитиною, комфортна комунікація з батьками, із спільнотами, міськими спільнотами, національними спільнотами, державними спільнотами, ну і так далі. От, це все має бути. Учитель, він завжди є центром певного освітнього простору. Він не просто передає знання, знову ж таки, ми повертаємося, і тут ми всі подібні в наших думках, тому що учитель – це не просто передача певних знань, а це та людина, яка центрує довкола себе суспільство, яка центрує довкола себе духовність, і центрує довкола себе той простір, в якому він живе, і розбудовує його. Пані, я думаю, візьми погодитися, що останні 25 років у нас… Ну, ми діти вчили гімн, знали, як виглядає прапор, як виглядає гімн, але рівня виховання патріотичності у нас було замало. Я не говорю про те, що зараз треба поставити патріотизм, ввести в рівень націоналізму, да, такого шаленого. Але чи як вам здається, може треба додати в ці стандарти ложку виховання саме людяності? Коли це із зовні іде, так, в цьому буде не так багато сенсу, коли це іде от із родини. Це повинно йти, розумієте? Це повинно виховуватися обов'язково виховуватися в сім'ї. І школою може тільки підтримуватися оцей процес далі виховання. Мені здається, вже і так за останні, особливо за останні 2 роки в плані дійсно виховання дуже багато відбулося
позитивних змін, саме які змінили нашу державу і наше майбутнє. Але цього не може бути багато і в стандартах приписано. Да. Здатність, я говорю, ключова за те, що цього не може бути багато. Ключова компетентність, здатність утверджувати національні цінності, демократичні пріоритети України, національну культуру. Ну да. Я хочу додати два моменти. В нових державних стандартах. Хочу додати два моменти. Перший момент – це те, що в нових, в оновлених програмах загальноосвітньої школи українознавча спрямованість іде такою, знаєте, наскрізною лінією. Вона кругом виписана. Це один момент. І другий момент – згадалися чомусь мені слова вченого Ільїн, педагог такий. От він говорив, що навчання і виховання, вони йдуть поряд. Це як блискавка. Коли її закриваєш, закриваються обидві сторони. Тобто там, де є навчання, там обов'язково має бути і виховання. Те патріотичне виховання, про яке зараз от ми тут говоримо. До речі, ну, воно неможливо. Одне без одного неможливо. Неможливо, вони постійно. До стандартів 2011 року я теж була причетна. Державний стандарт базової повної загальної середньої освіти. І тоді мене було призначено головою робочої групи мови і літератури. І вперше ми в літературному компоненті ми ввели емоційно ціннісна лінія. Це означає, що спочатку ми формуємо емоційно-духовний світ українця, представника громадянського суспільства, цінності національні, громадянські, демократичні, європейські. От все це ми закладаємо. А далі уже ми нарощуємо зміст. Тому що без цього ми не можемо рухатися. Потім була введена лінія компаративна, це порівняння української мови, літератури із мовами, літературами інших країн. Тобто це було зроблено вже в 2011 році. І це був крок. І хочеться, щоб такі зміни відбулися і у підручниках, які отримують, щоб вся оця змістова лінія повинна, звичайно ж, бути забезпечена у нових підручниках, якими будуть користуватися учні вже на новому етапі. І по деяким підручникам, ну, ми бачимо, що зараз почали оновлюватися їхній зміст. Ми дійсно маємо право самі оцінювати, обирати підручники. Звичайно, що це зараз буде позитивно впливати на той зміст, який буде вкладатися. Все-таки це крок вперед. Дивіться, з 2012 року 13, 14, 15, 16 у нас проходять широкі громадські обговорення підручників, програм. Тепер вже стандарти будуть винесені. Це все-таки крок вперед. Це і називається демократизація, коли слухають конкретного вчителя, коли конкретна школа замовляє те, що їй треба. Замовлення. Так, вже реагують на замовлення. Так. Пані, ми повинні нас набагато часу. Ми говорили, в принципі, за загальне, а я хочу про вузько направити нашу розмову останніх кілька хвилин на село. Ну, у нас сидить директор однієї з кращих полтавських шкіл, і то скаржиться на брак коштів, на брак вчителів і так далі. Про які високі стандарти там, де миші гризуть, говорять в школу, як ви будете підтягувати, бо це на ваші плечі ляже, вчителя сільської школи до от тих стандартів? Ну, ми працюємо з цими вчителями, ми працюємо з різними вчителями. Дуже, я говорила, що є... Велика різниця між сільською школою, який відрив? От так, поклавши руку на серце, ви скажете. Ви знаєте, в сільській місцевості є дуже гарні вчителі, і є ті вчителі, досвід яких вартий на увагу, і досвід яких ми теж запрошуємо, поширюємо. І ми вивчаємо, і ми це бачимо, тому що ми з ними іноді теж зустрічаємося на різних конкурсах, на олімпіадах, на захистах наукових робіт. Але це різний досвід. Розумієте, якщо вчитель міста, тут один предмет, я вчитель хімії або вчитель біології, іде швидше доходить інформація, в сільській школі дуже часто так стається, що вчитель, не вистачає цього навантаження, та, і от вчитель, крім основного предмету, викладає ще додатково предметів, але які... Але там все рівно є професіонали, в яких дійсно навчається вся область. Умови праці, вони зовсім різні. Там не те, що інтерактивна дошка. Вона сьогодні там і не снилася, давайте прямо казати. Там є інший позитив. Там позитив в тому, що там наповненість класів буває іноді набагато менше, ніж в місті. Я вчилася в класі, у нас було 7 учнів. Нас питали по 10 разів за урок,
І, на жаль, ти був змушений вивчити все. І знати, тому ми казали, що у нас індивідуальний похід навіть в собі всі задіяні. Тому є позитивні професійний або непрофесійний вчитель, байдужий або не байдужий. Компетентний або некомпетентний. А це заставляє примушує вчителя весь час бути готовими до спілкування, до нашої відповіді, говорити, навчати дітей. Тому, звичайно, що там більше, навіть більша відповідальність. Я вам дякую за розмову, дякую за те, що були активними, за теплу розмову. Сподіваюся, що я себе сьогодні трішки поряд з вами виховала. Отже, нагадую нашим глядачам, що в Україні розробляються нові освітні стандарти, з якого можна вже, так мовити, ознайомитися, Ромика, числа. Я не можу сказати точно, але з листопада, я думаю, так? Я думаю, трохи пізніше, але після Нового року це безперечно. Вони вже будуть виставлені. Я зараз закликаю не тільки вчителів, тому що це ваша робота, ви будете знати. Я зараз пропоную батькам долучитися. Ну, якщо вже говоримо про громадське обговорення, будь ласка, тому що у батьків, напевне, чи не найбільше нарікань до теперішньої української школи і до вчителів. Я бажаю вам всього найкращого. Будьте такими ж розумними, як мої сьогодні чарівні гості. За півгодини на вас чекає випуск полтавських телевізійних новин, а з акцентами побачитися завтра, не примикатися.